Більше 40 правоохоронців додатково патрулювали місто цими вихідними, забезпечували громадський порядок та слідкували за дотриманням у місті карантинних обмежень після 22 години. Такий заклад порушник правоохоронці виявили в районі залізничного вокзалу. Про роботу кафе у нічний час поліцейським повідомили перехожі. На заклад склали адміністративний протокол за порушення правил карантину. Також під час нічного патрулювання правоохоронці виявили осіб, що мали при собі заборонені предмети. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин. Наше головне завдання – забезпечити безпечні умови проживання та перебування мешканців та гостей міста і зробити все можливе, щоб кожна людина почувалася захищеною. Посилені наряди поліції орієнтовані на надання допомоги громадянам, попередження правопорушень, оперативне реагування на повідомлення кременчужан, а також на здійснення контролю за дотриманням карантинних обмежень. За правопорядком на вулицях Кременчука слідкували додаткові піші наряди поліції з числа батальйону поліції особливого призначення ГУНП Полтавщини та поліцейських Кременчуцького відділу поліції. Загалом за вихідні правоохоронці отримали 296 повідомлень про різні види порушень, у їх числі крадіжки, пограбування та конфліктні ситуації. Найчастіше жертвою злодіїв ставали люди на підпитку. Тож поліцейські нагадують, що людина в стані алкогольного сп'яніння є потенціальним об'єктом для скоєння відносно неї злочину та закликають бути обачними. Патрулювання міста триватиме і надалі. Ірина Серегова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.